Дефібрилятором тут не обійтися. 9-річному Сашкові Тішкову з Миколаївщини потрібне комплексне лікування. Він дивом вижив після удару струмом. Хлопчику збирали гроші, порятунок був близько. Але далі ця історія шокує цинізмом. Рідні батьки покинули сина, прихопивши з собою усі гроші. Тепер малий під опікою держави і вже третій рік живе в лікарні. І йому, як і раніше, потрібна трансплантація за кордоном. Що тільки одна відображає твій внутрішній сьогодні стан. 9-річний Сашко Тішков обрав картинку з кольоровим птахом на чорному тлі. Нині так він себе відчуває. Третину свого маленького життя хлопчик у лікарні. Медики дивом урятували його після удару струмом. У Саші обгоріло 85% тіла. Через опік трахеї тепер він дихає крізь трубку та розмовляє ледве чутно. Сашко вже переніс близько більше 20 операцій. Це були операції на шкірі, операції на трахеї. А зараз найголовніша його проблема – це дихання. Тобто зараз Сашко потребує оперативного чергового втручання на трахеї, для того, щоб відновити прохідність дихальних шляхів. Необхідна трансплантація і зробити цього в Україні на даний час поки що неможливо. Трагедія сталася 3 роки тому. Сашко гуляв зі старшим братом Ромою. Той відволікся, малий поліз під трансформатор і дістав удар струмом у 27 тисяч вольт. Там були дірки під низом, там камні були, коло них камні, але камні не були закриті. Він побіг туди, взяв палку, його сильно вдарило током. Хлопці з багатодітної родини. Всі діти живуть окремо. 2 старші брати і менша сестра у школі-інтернаті в районі. Сашка навідує тільки Рома, який живе у Первомайську. Після трагедії мати зникла. Батько витратив гроші, які люди збирали на лікування Сашка, на власні розваги. Відтак батьки позбавлені своїх прав. Соціальні служби шукають дітям прийомну сім'ю. Якщо не знайдеться родина, яка готова взяти Сашка, то це може бути один Сашко. І потім, коли він буде здоровий, родина може залишити в себе, може не залишити, повернути назад. Але основне зараз дитину вилікувати. Лікарі дозволили навчання, і тепер Сашко опановує програму 1-го класу. Понівеченими пальцями важко тримати ручку, але він не здається. Через відкриту трахею хлопчик вразливий до заражень, тому змушений залишатися в лікарні. В окремій палаті комфортно і багато гаджетів. Сашко – улюбленець відділення, але йому не вистачає справжньої родини. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти, ICTV.